На обліку в медичних закладах Івано-Франківська сьогодні перебуває 9535 осіб із різними формами інвалідності. Майже 1500 хворих належать до першої групи. Це ті, хто у повсякденному житті не можуть обійтися без сторонньої допомоги. Навіть міська поліклініка для багатьох інвалідів іноді є недоступною. Причина банальна – круті сходи і відсутність поручнів. Ситуацію досліджували наші кореспонденти. Третя міська поліклініка Івано-Франківська розташована у красивій старовинній будівлі, однак архітектурні історичні принади не надто тішать пацієнтів. Навіть для того, щоб відвідати кабінети на першому поверсі, хворим доводиться кількаразово підніматися сходинками. А вже підйом на другий поверх точно не для людей із вадами рухового апарату. Головний лікар розповідає, персонал намагається йти хворим на зустріч, тому найважливіші кабінети розташували на першому поверсі. Сподівається зробити доступнішим і другий, однак справа, як завжди, впирається в кошти. Пандус там не пройде, бо там нема куди вузькі сходи, а ліфт можна би робити, але це є питання, як кажуть, коштів. Могли б ми зробити такий ліфт на другий поверх, якщо б були виділені кошти центральної міської лікарні і, відповідно, з місцевого бюджету. Сьогодні у третій поліклініці триває реконструкція відновного центру, в якому практикуватимуть різні форми реабілітації інвалідів, зокрема водні процедури. Як приклад, головний лікар показує спеціальну ванну, пристосовану для потреб людей, які не можуть самостійно пересуватися. Ми можемо, навіть відкривши центр реабілітації на перспективу і плюс нетрадиційні методи лікування, можемо обслуговувати не тільки нашу територію, інвалідів з нашої території, а ціле місто. Дещо сприятливіша ситуація для хворих, які пересуваються на візках, у міській поліклініці номер 1. Пандуси біля входу та у вестибюлі дають їм змогу піднятися на перший поверх. Однак до кабінетів на другому поверсі без сторонньої допомоги таким людям не дістатися. Перша поліклініка обслуговує понад 56 тисяч мешканців міста, з них 351 інвалід першої групи. Ми оглядаємо таких інвалідів унизу. Причому навіть для людей, які не мають можливості самостійно пересуватися, спеціально проводиться і засідання ЛКК, і огляди завідуючих відділеннях, і лікарів виключно на першому поверсі. Там же є і рентген кабінет, там є і лабораторія, там є кабінети терапевтів, травматолога, хірурга, де ці інваліди можуть бути оглянуті, пройти всі обстеження. Понад 350 інвалідів першої групи обслуговує міська поліклініка номер 2. Як розповідає заступник головного лікаря, пацієнти можуть без проблем піднятися на будь-який поверх закладу за допомогою спеціально обладнаного ліфта. А до кінця цього року завершиться спорудження пандуса біля входу до поліклініки. Пандус у нас вже майже зроблений і до нового року буде встановлений. Я думаю, що це буде на часі і позитивно для наших інвалідів, і зрештою для нас, для того, щоб ми могли вчасно оглянути хворих. Вже наступного року заплановано спорудити спеціальний в'їзд для пацієнтів-візочників, яких обслуговує поліклініка номер 4, запевнив заступник керівника цього лікувального закладу. Умови поліклініки – це перебудова, дитячий садок під умови поліклініки, і в тому важкість встановлювати пандуси з першого поверха на другий поверх, з двору на перший поверх. Це ми плануємо поставити. А як з першого на другий, умов таких немає. Як бачимо, проблема пандусів та ліфтів актуальна для всіх поліклінік Івано-Франківська. Однак втішає те, що керівники цих лікувальних закладів сподіваються вирішити цю проблему якомога швидше.